Угода, яку фінансувала Німеччина, щодо поставки сотень бронемашин для України, мала передбачати перші поставки ще у 2023 році, однак станом на квітень жодна одиниця техніки не була передана, про це повідомляє німецьке видання Bild. У червні 2023 року німецький уряд оголосив про транш військової допомоги для України, в який увійшла велика кількість бронетехніки, включаючи невідомі бронетранспортери. як повідомляється, Ішлося про броньовані машини класу МРАП німецького виробництва, зокрема Бет-УМЖ. Речник Федерального Міністерства оборони заявив, що є контракт між компанією, виробником та Україною, який фінансується Німеччиною, та всі транспортні засоби мають бути поставлені у 2024 році. За даними БИЛД. Контракт на 400 машин мав загальну вартість 315 мільйонів євро, що робить вартість кожної машини, включаючи запчастини, сертифікацію та доставку 787 тисяч 500 євро. Проте поставки, заплановані на 2023 рік, не відбулися. Вересневі секретні документи Міністерства оборони Федеральної Республіки Німеччина містили плани поставок для України бронемашин партіями по 20 одиниць щомісяця з січня по жовтень 2024 року. Однак наразі жодної техніки цього типу не було передано. За інформацією БІЛД поставки вже переносились з січня на травень цього року, а тепер очікується, що вони розпочнуться лише з червня. Тому загальний обсяг переданої техніки у 2024 році був скорочений вдвічі з 200 до 100 одиниць. Причинами постійних затримок поставок можуть бути неефективно налагоджені логістичні та виробничі процеси, оскільки німецька компанія-виробник виготовляє машини за ліцензією, виконуючи лише остаточне збирання з американських запчастин. Відзначається. Що вже виготовлені машини не можуть бути поставлені до України через відсутність необхідної сертифікації, оскільки Німеччина зобов'язалась передати мінозахищені машини, але Бет УМ вже не успішно пройшов відповідні випробування. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео Слава Україні!